Парамедик замість фельдшера, а за водія – медичний технік. На працівників швидкої допомоги чекають структурні зміни. На тому тижні Кабмін вніс правки до постанови про бригади екстреної медичної допомоги та затвердив нові стандарти їх роботи. До 1 січня 2025 року водії карет швидкої мають навчитися на екстрених медичних техніків, аби допомагати лікарям рятувати пацієнтів. А фельдшерам необхідно отримати кваліфікацію парамедиків та водійські посвідчення. Парамедики у світі заточені на «хватай і біжи». Вони повинні зупинити кровотечу, відновити дихання і доставити до раннього шпитального етапу до emergency department, яких у нас, на жаль, ще практично немає. А фельдшер екстреної медичної допомоги протягом 10 років не тільки рятує життя, а й надає допомогу хронічним хворим.